Харківські «Соколи» здобули 10-ту перемогу у сезоні. Цього разу вони провели домашній матч із командою «Миколаїв». На грі побували і наші кореспонденти. Після місяцю виїзних матчів харківські «Соколи» нарешті провели гру на домашній арені та прийняли команду з «Миколаєва». Уже з першої чверті харків'яни показали, хто у домі господар. Не збавили обертів «Соколи» і у другій чверті. Тож на велику перерву вони пішли з перевагою у 10 очок. Протягом останніх 20 хвилинок «Соколи» продовжували тримати перевагу над суперниками і врешті матч закінчився із рахунком 83-71. Все-таки 12 дней без игровой практики несколько выбили из ритма. Мы сейчас выходим совсем на другой уровень. Мы очень много занимались физикой. Мы поднимали физику, и после летних сборов это, по сути дела, мини-сбор был. Впевнену гру харківських «Соколів» оцінили і у команді суперників, зокрема, головний тренер миколаївської команди. Скажем так, команда Харкова атакувала, особливо в першому таймі, атакувала з дуже високим процентом з усіх дистанцій. Це, звісно, дало їм впевненості і дополнительні сили, і це преимущество в счеті, яке изначально вони складувалися після першої половини, це за счет того, що вони дуже добре попадали з дистанції. Самі ж «Соколи» впевнені, досягати таких результатів їм вдається не тільки багато тренуючись, а ще й завдяки своїм відданим вболівальникам. Спасибо за поддержку сегодня и в предыдущих играх. Мы очень соскучились с нашими болельщиками в этот период. Мы давно не имели домашних игр. Приглашаем всех в игру в пятницу. Спасибо за поддержку. Ця перемога стала для «Соколів» 10-ю у турнірі. Наступний домашній матч вони зіграють вже завтра із командою «Кривбас». Нагадаємо, харківську команду підтримує паливна компанія «Санойл». Юлія Котилевська, Дмитро Позняков, вечірні новини.